Летючий ранець комплект на службі військових і копів у Британії та Штатах почали серійне випробування таких летючих костюмів. На спині ранець з соплами і на руках. З ним людина може піднятися на висоту 4 кілометри. Таким костюмом вже зацікавились спецпризначенці. Цікавилась і Юлія Кирієнко. Давня мрія людства літати як птах, здається, здійснилась. Через 6 століть після перших креслень літальних апаратів Леонардо да Вінчі винахідники таки створили розробку, яка дозволяє людині здійнятися у небо самотужки. І допомагає у цьому ось такий персональний літальний апарат, який автори назвали реактивним костюмом. У ньому кожен може себе відчути суперменом. Він розганяється не гірше за авто – до 80 км на годину і здатен підняти людину у повітря на тривалий час – аж на 4 тисячі метрів. Політати у ньому охочих серед екстремалів чимало. Приглядаються до його можливостей і військові, і поліцейські, та навіть медики. Ми підібралися з самоліту, відімо корпус, відімо крилля. Що виносять тіла? Це кадри авіакатастрофи у Непалі, які потрапили у програму «Світ на виворіт». Гірська місцевість ускладнила пошукову операцію. З висоти важко знести тіла загиблих. Ось тут неабияк у пригоді став би такий реактивний костюм, кажуть розробники. І демонструють на відео, як можна витягати поранених чи травмованих на гірській місцевості. Поліцейські пішли ще далі і вирішили тестувати, як спрацює костюм під час затримання злочинців. Перші ж випробування дивовинаходу показали. Він того вартий, аби бути на озброєнні у копів. Це все дуже потрібно поліції. Костюм однозначно покращить роботу копів і дозволить робити її швидше. І найголовніше – краще у безпечі сторонніх людей і самого себе. Не оминули увагою новинку і військові. Замовник із Південної Азії, ім'я якого засекречене, вже купив одну з модифікацій реактивного костюма. А в Європі їх поки що тестують. Першими випробували морські піхотинці. Боєць з надувного човна прилетів на переслідуваний корабель і допоміг решті загону штурмувати судно. Існує кілька модифікацій реактивного костюма. Це і ранці, які теж дозволяють зійнятися у повітря, міні-гвинтокрил у заплічнику і невеличкі двигуни, що кріпляться на руки людини. Всі вони розроблені на базі реактивного двигуна. Відносно компактні, зручні у використанні. Тож розробкою вже зацікавились і в НАТО. Кажуть, у реальних військових операціях костюм поки що навряд чи будуть застосовувати, бо потребує допрацювань. А от для пошуково-рятувальних операцій у складних умовах він може бути незамінним. Юлія Кирієнко, Спецкор 2+2.